На календарі 12 січня, вівторок. Сонце зійшло о 7 годині 33 хвилини, захід о 16 годині 27 хвилин. Місяць у Водолії, йде четверта місячна доба. За народним календарем 12 січня вшановується пам'ять святої Анисії. У народі цей день називався Онисі зимові або Онисі шлунківниці. У давнину цього дня варили свинячі шлунки і різали гусей. У народі говорили, до дня Онисі холод над землею повис. А ось якою буде погода 12 січня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру, 12 січня 2016 року у Миколаєві та області хмарна погода протримається увесь день. У день, можливо, пройде сильний дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. Вітер південно-західний 2-5 метрів за секунду, атмосферний тиск 747 міліметрів ртутного стовпчику, вологість повітря 92%. В Миколаєві нічна температура плюс 2, а в день плюс 7. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі прогнозується плюс 1, плюс 4, а в день температурний стовпчик коливатиметься в таких межах – плюс 6, плюс 9. Це був прогноз погоди. Вдалого дня, на все добре!